Скалічив людину, але не винний. Васильківський суд виправдав Сергія Пашинського. Нагадаю, 31 грудня 2016-го народний депутат Пашинський прострелив ногу мешканцю Василькова В'ячеславу Хімікусу. Причиною стала сварка на дорозі. Чоловік начебто неправильно припаркувався. Хто почав бійку, чи не перевищив парламентарій межі самооборони, суд встановлював майже 5 років. Певний час Пашинський навіть провів у СІЗО, та минулого тижня Хімікус раптово забрав свою заяву. Ймовірно, це і стало причиною виправдання колишнього депутата. Тепер прокурори можуть подати апеляцію.